З понеділка Слов'янськ існує на напівсухому пайку. За борги обсяги водопостачання скоротили поки що на 15%. Це відчули і мешканці багатоповерхівок, і ті, які живуть у приватному секторі забудови. Два дні підряд не було води, появлялась тільки пізно вечором. А дочь живе в перекресток Чугара і Комунаров, так у них там на четвертому етажі води немає майже. Ощутили проблемы с водоснабжением. Я живу в частном секторе, обычно с этим никаких проблем не бывает. Последние, ну не знаю, дня, наверное, три, напор упал. И как вы выходите из ситуации? Ну никак, по отдельности, или машинка стирает, или колонка горит, посуда моется. У водоканалі розповідають, громада заборгувала більше 8 мільйонів гривень. Борг самого водоканалу перед компанією «Вода Донбасу» налічує більше 1 мільйона. Після обмеження обсягів води тиск у комунікаціях впав наполовину, тому мешканці верхніх поверхів без води. Сейчас первые и вторые этажи как бы получают воду, остальные имеют возможность получить ее только ночью, и то не везде. Потому что внутридомовые сети в домах разные, там, где трубы новее, там, где они менялись, те имеют возможность получить воды больше. Там, где трубы зашлакованы, старые, то этого давления не хватает, чтобы продавить эти шлаки. Выход только один – платить. Абонентов стимулюватимуть до оплаты відрізанням. У такому випадку доведеться платить тричі – за відключення, за підключення і, власне, за борг. Мешканцям багатоповерхівок обіцяють перекривати каналізацію. З великими боржниками водоканал не проти укласти угоду на реструктуризацію. Є борги до 7 тисяч, є у нас такі боржники. Є можливість реструктуризації цього боргу. При условии выплаты частично долга, подписания договора о том, что ежемесячно там, в течение 6-7 месяцев, в зависимости от долга, человек берется проплачивать сверх того, что он будет получать текущие, мы готовы подписывать такие договора реструктуризации и оставлять человека с водой без этих вот репрессивных мер. А от через суди стягнути гроші не вдається. Наразі у виконавчій службі перебуває судових рішень на стягнення боргів більше, ніж на 900 тисяч гривень. Ці гроші водоканал до цього часу не отримав.